Головним управлінням Національної поліції Житомирської області на підставі рішень суду, які вступили в законну силу, а також відповідних постанов, здійснюється чергове знищення наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, які є речовими доказами у кримінальних провадженнях, досудове розслідування яких здійснювалось територіальними підрозділами слідства та дізнання. Приблизна вартість наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, які на даний час знищуються на чорному ринку, приблизно становить 1,5 мільйона гривень.